кілометри намотані за два роки, для глядача лише 10 днів статичної виставки. Дороги, які вони обирають, адекватно динамічно, не здатні передати ані світлини, ані кадри відеозйомок. Аби відчути вітер у спину, наглий дощ або несамовиту спеку, оцінити допомогу аборигена, який не володіє навіть англійською, і полюбити прикордонників, треба сісти на мотоцикл і скомандувати собі вперед. Але володіти таким скарбом неоціненних емоцій і вражень одноосібно номади вважають за крайній егоїзм. Це їхні пращури кочували за покликом ужиткових цілей, шукали, де риба краще або дичина живніша. Сьогоднішні мандрівники наслідують іншим людям, тим, які прагнули подалі відсунути горизонт і подивитися, що там, на краю географії. Першим українським номадом, напевно, був архітектор Василь Григорович Барський. Це він у 18 столітті об'їздив мало не всю Європу та Азію, навіть трохи Африки потоптавши. Борис Філатов та люди, які дихають в одному з ним ритмі, тільки продовжують справу колеги. Сподіваюся, не закінчують її. 5 розділів виставки, 5 особистостей, 5 континентів. Не хрестоматійні Австралія, Європа та Азія, а життя планети, яким його побачили мотомандрівники. Їхня мета – побачити світ чистий, позбавлений заяложених стереотипів, розконсервований рукою власного досвіду. Іншими словами, щоб зрозуміти, наприклад, американців і побачити їх не споживачами чізбургерів з гумовими посмішками манекенів, треба побачити їх в прямому сенсі, на власні очі. Общение с простыми людьми позволяет говорить о том, что они очень дружелюбны, очень искренні, завжди стремляться прийти на допомогу. Чистоту світосприйняття номади бережно доносять до тих, кому не пощастило бути їхніми подорожніми. А для цього треба забути про фотошоп і корекцію кольорів, не залучати на допомогу лицемірні технології і ніяким чином не гламуризувати побачене. Зібрання світлин, об'єднані назвою «Номади Фейсбук», можна порівняти з джазовою імпровізацією тут і зараз. Этого не повторишь никогда. С другой стороны, они всегда передают настроение. И, допустим, о каждой из этих фотографий любой герой может сказать, это было там-то, это было в такое-то время, с этой фотографией связано какое-то переживание. С этим человеком у меня был такой-то разговор, этот человек делал то-то, он помог мне в этом. То есть я, допустим, каждую фотографию, которая здесь, я могу охарактеризовать, где это было, когда, в какой день, в какое время суток и что с этой фотографией связано. Фейсбук – це грандіозна мозаїка з людських облич. І це теж відкриття, яке приходить не одразу, а лише тоді, коли спадає полуда першої ейфорії. Дороги – це люди. О себе я могу сказать, что я фотографии никогда не пересматриваю. То есть я, в принципе, живу будущим. То есть у меня нет такого, чтобы я сидел там и тихими зимними вечерами листал и вспоминал, да, и ностальгировал. А каждой фотографии я могу сказать о своей, где это было и когда, но я всегда думаю о будущих путешествиях, о будущих дорогах, а не о том, что происходило в прошлом. Та переглядати відзняти хоч один раз все-таки доводиться, щоб відібрати сотень наклацаних кадрів найкраще. Те, чим справді варто ділитися. Перша виставка мистецького проєкту «Номади» відбулася 2 роки тому. І наші кочівники відтоді змужніли. І друга експозиція вже більш доросла. Головний персонаж – не жіночна дорога, а маскулинний шлях через 5 континентів. Причому лице кожного людини – це не обов'язково його промоушен, а це просто не більше, ніж образ людини дороги. Це, в принципі, як було на прошлій виставці. Каждый из героев, он представляет свой континент. Австралию братья Синельники представляют Африку, а Синус представляет Азию. Он очень много проехал по Азии. Последнее у него было путешествие 40 тысяч километров. Он из Владивостока ехал к маме в Санкт-Петербург. Наши номады на один континент богатші, бо мають 6-й – Україну. Грунтовим дорогам неньки присвятили окрему сторінку. Навіть формально вона інша за решту розділів. То есть вот если обратить внимание, это вот такая вот специальная как бы амуниция для эндуро путешествий, то есть чтобы не поломать руки, ноги, то есть вот мотоботы, везде защита полностью, то есть потому что приходится, это у нас был пробег через Карпаты, мы переваливали, вот приходилось ехать, ну условно, по пояс грязи. Борис Філатов зізнається, в ньому й досі живе невгамовний хлопчик, шкільний активіст і лідер, який всюди пхав свого цікавого носа. Та прагне він не просто здійснення мрій, йому подобається особисто рости. Наступні сантиметри самоповаги має додати Африка.
3 вересня номадів чекають у Намібії, де почнеться трансконтинентальний африканський пробіг через 9 країн. А для Бориса це буде ще й побачення з дитинством. Я в дитинстві, коли жив 3 роки в Африці. Или очень жарко, или когда идут тропические дожди, то есть такое ощущение, что, как говорится, разверзлись хляби небесные, то есть стоит стена воды, вот прямо с неба льется и все. Это из детства воспоминания? Да, это воспоминания из детства. Народ очень бедный, несчастный, забитый, но в принципе очень добродушный. Здається, тертих калачів, просмалених і обвітрених, нічим не проймеш. Утім, Філатов легко пригадує запитання, яке несподівано торкнуло заживе. Была такая фраза, которая меня тронула. Меня спросили: «Борис, а где ты заправляешься?» Запитання не хитре, та й відповідь проста. Горю в душе. Внутренняя энергия меня питает. Вот так вот.